Адже скидини ясенсек кости кірини картупель. Сиктивкарса оті одномера колоніян, тулусна скоджісники гектар. Чукартисненін сетич да світ тонна урожай, кола кірнини шта від тонна. Аніля мінкикат колоніян, міймешкі чекняш погостраєнца шіндорин. Горисни мати кыж від гектар, джинсе керисненін. Чукартисни мати кукшо тонна картупель, пухтулусни тача удача сорт. І бурака урожайн мой віз.